Ігор, ну вам можна? Так, так, заходь. Присаджуйся. Добрий день, Ігор. Доброго, доброго дня. У нас тут одна проблема. Ого! До мене рідко хто в такому віці приходить. Ну і розумієш, зазвичай в таких стариганів, як ми, уже нічого не маємо, а в дідах ще є. Ігор, давайте я зразу вам покажу свою проблему. Почекайте показувати. Давайте спочатку визначимо, болить періодами чи постійно. Коли їм? Цікаво. Ніколи в житті не чув, що він міг викликати біль під час їжі. Так я ж ним їжу дроблю. Тобто як? Як міксер? Ну, зазвичай ми так з бабою ці кашки, супи їмо. А от коли горіхи полюбить, тоді вовище. Господи, я сподіваюся хоч самолікуванням. Не займаюся, ні? Та займався. Я старим дідівським методом горілкою його полоскував. Та це ж боляче. Тільки там боляче. Поки полоскав, воно смокталося, я зараз ти з'явиш. Саме так, і все. Так, все, ніякого самолікування, доки не визначимо причину болю. А що там визначати? Я й так знаю. Я вам до баби цілуватись поліз. А вона мене по ньому лиснула. Правильно зробила. Ну хоч надатися тепер почав. Він що? Почав хитатись? Ну так. А як повізнеться? Дім старий. Все одно він відпаде. Ніколи в житті не чув, що він відпадав. Лікар, він так болить, що я навіть язиком доторкнувся. Пораніше що? Могли? Конечно. Я не бачаюся, Ігор. Можна я вам своє питання? Так, звичайно. Ви не скончений. Розумієте, Ігор? У мене проблеми з ним з дитинства ще. Він якийсь кривий, трохи випірав. Навіть і у школі з мене прикалував. Що, серйозно? Ізмені, це так на мого батька схоже. Тобто проблеми почали ще з дитинства? Ну так, коли він у мене виріс, 8 років. А до цього? Мой діду, хвалити тобі мене дітство. Всі гарно, добре знають, що це в тебе все від пива. А до чого тут пиво? Ну як до чого? Дід поп'яні, не пляшки пивні від пива. І що? Не може бути. Як це не може бути, як я сама бачила? Не раз. Може, хочете покажу? Не треба. Короче, лікар, вирвіть ви його ради Христа, він так в мене вже топів. Тобто як? Вирвіть. Ну як? Анестезійку, а потім кліщами. Раз! І все! Я сподіваюся, ви хоч самі не намагались його. Раз! І все! Та намагався. Я його пірьовочкою вмотав, а дверей до ручки. Баба Снегула не получила. Так. Це дуже дивний випадок. Давайте подивимось, що там у вас. Ну йдіть за ширмочку. Чому мені йти за ту ширмочку? Так, іди, сказав доктор, іди. Пройдіть, пройдіть. Мені так і здається, він кончений. Кончений. Він же доктор. Він же доктор. Кончений. Так, давай. Ну, показуйте. Метод. Ти. Ну. І? Я тепер сумніваюся, що він кончений. Я не розумію, в чому тут проблема. Мені здається, у вас проблема.
Я вам скажу, як для вашого віку, то ще ого, працюватиме. А скажіть, болить конкретно, як доторкнутись чи як? Де болить? Цікаво. Ну, яке хреновий стоматолог. Який я стоматолог? А хто ви з мене стоматолог? Я ж сексопатолог. Набралися. Стоматолог повернув вище і швидше.